Страшне було тоді життя, давно це сталося, та й сьогодні. Ми пам'ятаємо ті дні, коли часи були голодні, вмирали дорослі і малі. Життя ріштоки переможно в крок, ступали на поріг нових стін. Все забувалося, але в серці споминайте свої. Кривава смерть виборює повітря. Закриті очі в мріях, крихтах хліба, лежить в руках, безсильно помисає. На личку темні плями під очима, і хоч на двоє в кімнаті ночі. Хлопчина помирав, засохлими вустами, благав про скипку хліба і кричав, молився він, щасти тобі, моя Україна, дай Боже їй достатку, і замовчав. Йде Марійка маленька позаду, і бачить вона свого брата, сестру, і тітку, і бабусю, і маму, і тата, і лише себе не бачить у них. Та знає, що зблідло її мале личко, та стар вже не той, що в минулі роки. І хоче поміж всіх була невеличка, смертнула від праці обидві руки. Від того, що вже не їла неділю, болить голова та збирає думки. Збагнути не може, чи будуть карати за чи вчора вирвані три колиски. Що мати похопцем зірвала її до хати, та наглядач ще ж помітив її. Почав нападати, а батько вступився, і ціла сім'я опинилась в біді. Ідуть уже близько чверті години, проходять повз хати, хліви і садки. Довкола не бачу живої людини, лиш темні відчути страшні голоси. То над могилою плаче мати, а інша вже шепче на мудрості. Прошу, не вмирай! Зачекай небагато, тримай цей хрестик святий у руці, і поміг всі стогнів болю і крику, що впали на землю холодним дощем. Виміється цятка, аж ген невелика, це ми до сільради, Маріко, йдемо. І що, ми зустрінем там дядька Пилипа, і знову на випас корів поведем. Та батько мовчав, і очима лиш кліпав. Від слів, що лилися щеками тихцями. Зібравшись із силами, мати сказала, давай помолимось, доки йдемо. Не чули з молитви, як вже біля ради, спинив їх якийсь молодий офіцер. Хоче ж заходьте, чому поставали? Іншого часу для вас не знайдемо. Марічка метнулась раду у двері, а мати спинила її тихцем. Ні. Ти, доню, чекай за дверима, а Митя, давай ми з нами зайдеш. І сльози вмить покотились на стринка, по її почорнілим стражданим лицем. Додому верталась, як вже споночило, і страшно було, пішли без батьків, а серце у Миті так сильно боліло, що стримати слів у собі не зуміло. Весь цей шлях пішовши мовчав, та знаю, що хочете чути усе. Дівчатка голів, сукняну підняли, дивляючись пильно батькове лице. Мабуть, пам'ятаєте ви, коли мати у поле пішла, щоб нарвати пшениці. Її упіймали, й тепер разом з татом сидітимуть цілих три роки в в'язниці. Марійка, спинившись, наче заклята, та обійнявши молодшу сестру, з тобою у серці тихо сказав, ми не залишимо тебе саму. Земля почерпіла, люди, як пари, сльоза вже лиється, висохли очі. Чому? Чого така страшна кара? Дочі ще тоді, тоді дочі.
33-й дуже страшний. Зморені голодом люди, нічого їсти дитині мені. Боже, що ж воно буде? Нелюди, кати, топче Україну, пекло для вас, забуття. Мати для сина, за хліба скоринку, ладно віддати життя. Сльоза вже не котиться, коло стискається, земленько рідна, де ніби нема, тільки дитина мала надривається. Мамо, чом хліба нема? Спинись на мить, це не волосся шелестить. Ти вслухай стишу, це на вас звучить. Він нашу пам'ять хоче сколихнути, пророки голоду, щоб кожен з них почути, що серце більшею не долита додихнулися, і щоб часи в голові ніколи не вернулись. Невинно об'ємних людської пам'яті.